Відважуємо 60 грамів вершкового масла. 80 грамів цукру нам потрібно. 5 грамів відберу. Ось так. Далі нам треба 150 грамів сиру. Якщо у вас кисломолочний з грудочками, його треба перебити. Я буду брати ось таке батідо. Воно нагадує сиркову масу, але це нульовочка, без зайвого жиру та без додавання цукру. Такий чистий білок. 150 грам. Це, як бачите, досить небагато. Одне яйце. Одразу розділила на білок та жовток. Жовток залишаю, а білок кладу до холодильника. Туди, де похолодніше. Борошно 110 грамів за рецептом. Але не прибираю, тому що може знадобитися більше, оскільки сир у мене досить вологий. 60 грамів родзинок. І фінальним акордом також знадобиться розпушувач, дрібка солі та сода, яка тут знаходиться ще за часів древніх богів, судячи з цієї пачки. Як ви могли вже догадатися, сьогодні я готую паску до Великодня. Але, звичайно, готувати я її буду в аерогрилі, для всіх фанатів аерогриля. Також це нам потрібно для тіста. Для глазурі нам також, окрім цукру, який ви бачите, і білка, який ми помістили в холодильник, нам знадобиться лимон, точніше його сок, столову ложку, трішки ванілі, я буду використовувати ось таку рідку. Ну і, звісно, нам буде знадобитися посипка. Така в мене гарна, кольорова. Також, оскільки я вперше готую в Іспанії паску, у мене виявилося, що немає форми. Тому форми я буду робити з пергаменту, фольги та склянки. Важливий момент перед приготуванням: родзинки треба замочити в воді. Заздалегідь можна з вечору, і якщо плануєте зранку готувати. Але в мене продаються родзинки, які вже замочені в рослинній олії. Я з таким стикаюся вперше, але суть у тому, що вони вологі, тобто вони не пересушені, вони такі, я не знаю, наскільки передається камера, але вони такі не сухі, вони соковиті, м'ясисті, тому я їх не замочую в воді. Вершкове масло має бути м'яким, так, щоб ми могли його розтерти з цукром. Що я зараз і зроблю. Поєдную і перетираю. Я перемістила масло з цукром уже в таку велику посудину, де буду все замішувати. Додаю туди жовток, сир, весь, та перемішую. Тепер треба додати борошно. Вводимо борошно. Не забуваємо просіяти, щоб борошно набралося кисню. Додаємо дрібку солі, 5 грамів розпушувача, дрібку соди, буквально на кінчику. Перемішуємо все з рідкою масою. І зараз стане зрозуміло, потрібно чи не потрібно нам додавати борошно ще. А висновок робимо тільки після того, як все добре вимішаємо. Так, ось таку маємо консистенцію, бачите? Ні, борошно я додавати більше не буду. Ось така, бачите, маса. Вона мені подобається. Додаю родзинки.
Обожнюю, коли в пасті родзинок прям багато. Вона так смачніша, як на мене. І наступним кроком мало бути випікання, але в мене немає форм, тому я зроблю форми. Так, тому тісто трішки відпочине. Тут немає дріжджів, тому підходити воно не має. Форми я буду зробити з фольги, пергаменту та склянки, як я казала. Я заміряла, скільки мені треба фольги десь на глаз, так. Відміряю, відрізаю. Я хочу зробити 2 формочки. Ви бачили, що тіста дуже мало, тому і орегріль у мене теж невеликий. Так. Завертаю пополам. Так. Так. Склянка цим краєм донизу. Напевне, так. Обгортаю і складаю. В принципі, як складається. Складаю так, щоб тут не було дірочки, от як у мене зараз. Бо ми будемо туди наливати тісто. Все-таки. Так. Така одна форма готова. Зараз зробимо ще одну. Але, оскільки тут у нас все нерівне всередині, бачите, я буду використовувати ще пергамент, щоб тісто не прилипло до фольги. Про всяк випадок, зараз покажу. Саме критичне в нас дно, тому я ще з пергаменту вирізала таке коло і додаю на дно, щоб не протекло на гриль. Ось такі форми. З боків, я думаю, не вильється. Тож, розкладаємо тісто. Ось так у мене вийшло розподілити на 2 формочки моє тісто. Бачите? Пасочки будуть невеликі, як я вже казала. Відправляємо в аерогриль. Я скористаюся режим пончиків 160 градусів 20 хвилин. Так, а доки паска випікається, зробимо глазур. У мене немає цукрової пудри, тому я беру звичайний цукор. Так. 100 грам. Так. Ось скільки в мене його вийшло. Додаю до нього наш охолоджений білок з яйця. Дрібку солі і несамовито збиваю. Бачите, ще рідка. Трохи збивши, я згадую про те, що треба дати ваніль. Буквально декілька краплин для аромату. І ще збиваю. Вже гарно. І додаємо лимон. Лимон тут можна, я додаю прямо зі шматочка, від чайної ложки до столової. Тут за вашим смаком він дасть легку нотку. І збиваємо. І отримуємо, бачите, можна сказати, зефір. Ось таку меренгу, яка тримається. Вона не буде сповзати з паски, не буде стікати, не буде це все розтікатися. Дивіться, яка гарна вийшла, як вона тримається. Весь секрет у тому, що в білку не має бути жодної краплини жовтка. От, якщо хоча б цятка жовтка попаде, все, у вас буде воно плити і не буде нічого це триматися. Чистий білочок, прохолодний з цукром.
дрібка солі, дрібка лимону, і бачите, як шикарно тримається. Цього швидше за все нам буде забагато для наших двох маленьких пасочок, тому просто зробимо бізешки, зробимо такі, як це назвати, печиво. На каналі, до речі, вже є рецепти з бізе, як їх можна приготувати і що з ними потім робити. Давайте перевіримо. Система відпрацювала. Так, ось як це виглядає. Бачите, зверху підрум'янені. Але в мене є підозра, що всередині вони ще не готові, оскільки 20 хвилин всього пройшло. Для тіста, мені здається, це маловато. Зараз перевіримо. У мене така велика зубочистка. Шпажка насправді. Так. Занурюємо. Ні, дивіться. Сирі. Ну, я думаю, ця така сама, навряд чи вони там чимось відрізняються. Тому відправляємо на повторну екзекуцію. Так. Опа. Я додам, напевне, градусів трішечки. Хай буде 175. Так, ну і судячи з того, наскільки вона ще сира, всередині прям рідка, то я думаю, що треба і... ні, час залишу, через 20 хвилин подивимось. Погнали. Через 10 хвилин вони майже готові. Я прикриваю фольгою верхівки, щоб вони не погоріли. І паски допеклися. Я роблю прямо тими стаканчиками, в яких випікаю. Так. Як бачите, у мене залишилося 12 хвилин. Але я буду перевіряти і орієнтуйтеся на свою мультипіч або аерогриль за часом. Бо кожна машина працює по-своєму, тому орієнтуйтеся на свою. Так, ну що, випеклися наші пасочки. І того в нас пішло 20 хвилин на 160 градусах. І десь 15 хвилин, я дістала трішечки раніше, 15 хвилин на 175 градусах. Можна зараз поставити на 175 градусів на 30 хвилин, ефект буде десь такий самий. Розкриваємо їх. Ну, оскільки в мене форми саморобні, то я їх просто розриваю. Отак. Гаряча. Я буквально тільки достала. Так, о. Так, а як же показати? Воно таке гаряче. О, дивіться, якась стіночка вийшла. Не згоріла. Це саме головне. Так, друга паска. Ось. Розкриваємо. Наше донце, бачите? От, завдяки донцю вона не згоріла. О, гаряча. І все пропеклося. Цю теж прибираємо пергамент. Бачите, які маленькі, гарненькі. Звісно, якщо ви хочете більше, у вас більше аерогриль, то просто помножуйте кількість інгредієнтів. Точну кількість інгредієнтів я вам вкажу в описі, в закріпленому коментарі, швидше за все. Так, а я зараз чекаю, доки вони охолонуть, тому що змащувати глазур'ю, коли вони гарячі, не можна, бо все розтічеться. Для вас це буде декілька секунд. Все, мої паски більше не гарячі, тому покриємо їх глазур'ю. Я закрила глазурь ось в кондитерський мішок, щоб вона не засохла. Паски остинуть. І покриваємо зараз наші пасочки. Дивіться, яка густа в нас глазурь гарна вийшла. Краса. Бачите, і не розтікається. В окремому ролику покажу, що може зробимо з цією глазур'ю, також в аерогрилі. Так, і прикрасимо. У мене ось така посипка, дивіться яка. І так, от густенько, щедренько прикрасимо нашу пасочку. Все, пасочки готові. І я розріжу зараз одну і покажу вам, яка вона всередині. І давайте поглянемо, що всередині нашої пасочки. Так?
ось така. В неї серцевинка, потяглося трошки крему, як бачите, всередину. Бо я тільки їх мазала буквально ось. Бачите, вони такі здобні, вологі, пропеклися добре. Не знаю, наскільки це видно на камеру, здалось. Але очі мої, повірте на слово, пропеклися добре. Ось така гарна. Гарна і смачна паска. Так що, хто буде готувати, хто хоче приготувати невеличку пасочку лише до себе або лише в аерогрилі, рекомендаціон 100%. Гарний рецепт, готується швидко, без довгого часу на те, щоб підходила паска. Всім приємного апетиту, гарних свят, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. І всім дякую, до зустрічі в нових відео.